коротко хочу доповісти про стан справ у місті. Перш за все, водопостачання наше підприємство сьогодні працює, подача води здійснюється цілодобово, крім поривів, які ліквідовуються. На жаль, сьогодні присутні пориви у нас в місті, але я хочу подякувати і містянам, і працівникам КП «Водгео», незважаючи на літню спеку, скажімо так, ми справляємося з даною задачею, подаємо воду цілодобово для міста, незважаючи на те, що у нас відключення електроенергії, в тому числі на об'єктах критичної інфраструктури, на деяких відбувається, у нас страждають деякі об'єкти водопостачального підприємства по відключенню, але працівники регулюють даний процес, і вода подається у нас цілодобово по місту, у всі без виключення мікрорайони. Тому питання з КП «Водгео» відкрите. В подальшому ми будемо здійснювати роботу із Черкаським обленерго і з нашим Смілянським РЕМом для того, щоб забезпечити об'єкти критичної інфраструктури для цілодобової подачі води без відключень були. По теплопостачальному нашому підприємству, звичайно, активно ми готуємося до зими. Але в зв'язку з відключеннями, які відбуваються влітку, всі ми знаємо, читаємо новини, що не знаємо, що буде взимку. Деякі об'єкти, звичайно, ми не можемо підключити до об'єктів, до мережа живлення нетрадиційного генераторів, тому що це дуже великі об'єкти. Було запитання з приводу котельні на РПЗ, що я обіцяв побудувати дві модульні котельні. Так, дійсно обіцяв, ми сподівалися на фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який створений при державі, скажімо так, при Міністерстві розвитку. Але, на жаль, нам не профінансували, ні співфінансування не дали, тому ми маємо те, що маємо. Сьогодні у нас 25-та котельня, той монстр, який працює, він буде здійснювати опалення в 23-му, 24-му, 24-му, відповідно, 25-му роках опалювального сезоні. Тому, якщо будуть скарги на опалення, будь ласка, звертайтеся, будемо реагувати разом з працівниками теплокомуненерго, разом з ОСББ. Якщо є відповідно бажання всього будинку відійти на автономне або індивідуальне опалення, рішення виконкому приймається дані заяви і приймається рішення виконкому, надається дозвіл на перехід на індивідуальне опалення, якщо весь будинок згоден від'єднатися по абонентно, нам законодавство не дозволяє. З приводу роботи СКП «Комунальник» усувається аварійна ямковість, ввозиться сміття. Зараз працюємо у центральній частині міста, це вулиця Одеська, вулиця Севастопольська. Будемо далі рухатися по місту, паралельно буду відповідати на запитання. Людина задавала питання, чи буде продовжений ремонт по вулиці Захисників України до стадіону. Ну, дай Боже, дійдемо до того мікрорайону, якщо буде дозволяти погодні умови і встигатиме наше комунальне підприємство, обов'язково вулиця Захисників України до в'їзду чи до входу в стадіон «Локомотив» буде відремонтовано. Ремонт вулиці Мічуріна буде продовжений. Я минулого прямого ефіру вже відповідав, що на даний момент підрядник знаходиться на виконанні задач, які поставлені військовою адміністрацією, які поставлені військовими, тому дана підрядна організація, яка в нас виграла тендер, я не хочу їх підганяти, обов'язково ми його зробимо протягом літнього періоду, але сьогодні вони знаходяться на тих задачах, які потрібні для оборони країни, для оборони держави, тому ставимо пріоритети, дорога наша почекає, якщо підрядник зайнятий на тих ділянках дороги. Віри Гордієнко, вивернутий асфальт, перше чую, чесно не знаю, дякую за повідомлення, виїдемо, управління ЖКХ виїде, подивиться, хто там вивернув, чия зона відповідальності, чи зона відповідальності залізниці, чи зона відповідальності міста, чия зона відповідальності, той буде усувати дану проблему. З приводу тротуара розчищення по вулиці Мазура біля будинків 12, 20, 22 запитання прийнято в роботу. Я думаю, що протягом наступного тижня СКП «Комунальник» прибере дану ділянку тротуара для зручності наших громадян. Соборна дорога коло третьої школи. Ну, вже традиційно відповідаю, що даний проєкт у нас до війни був в програмі президента «Велике будівництво». На жаль, ми не можемо використовувати гроші міського бюджету на даний проєкт. Чекаємо перемоги, чекаємо закінчення війни, чекаємо, що відновиться програма «Велике будівництво». Не все ж таки наша дорога Н-01, це вулиця Перемоги, Героїв Холодноярців, Соборна, вулиця Незалежності, буде доремонтовуватися, в тому числі тротуари, дорога. Даний проєкт існує, звичайно, він сьогодні вже не актуальний з приводу кошторисної вартості, з приводу ціноутворення.
Тому чекаємо перемоги і відновлення робіт по великому будівництву. Вулиця Кармелюка, суцільні проваляні ями, вона дійсно в жахливому стані. Ми її щороку підлатуємо, але я казав і кажу, що в цьому році у нас не буде капітального ремонту, капітального будівництва, тому силами СКП «Комунальник» буде усунута аварійна ямковість на даній ділянці дороги. Але, на жаль, це буде тільки усунута ямковість. Капітального ремонту ми не передбачаємо на дану ділянку дороги, тому що він дороговартісний. По цінам минулого року ми прораховували вулицю Кармелюка від переїзду до повороту на Богдана Хмельницького із заходом на Богдана Хмельницького незначним, з будівництвом тротуара. На ті ціни було 16 мільйонів гривень. Я думаю, що сьогодні це не актуально. І сьогодні у нас таких коштів, на жаль, в міському бюджеті немає, щоб ми змогли виконати дані роботи. З приводу бульвару по вулиці Богдана Хмельницького продовжуються роботи. Потрішечки, поступово. Основні роботи виконує СКП «Комунальник», управління ЖКХ є замовником. Зараз ми відновлюємо, реконструюємо, скажімо так, мережу електроосвітлення, замінюємо опори. Після заміни опор обов'язково буде висіяна трава. На бульварі самому лавочки дійсно у нас закуплені. Було запитання по лавочкам. Лавочки закуплені, вони будуть встановлені, будуть ще осінню висаджені дерева на самому бульварі. Тому не переживайте, все поступово, планомірно робиться. Обов'язково будуть встановлені лавки, сміттєві урни після реконструкції, скажімо так, освітлення, коли закінчить свої роботи Смілянський МРЕМ. Далі будуть продовжені роботи по благоустрою Богдана Хмельницького. Запитання з приводу дитячого майданчику на Трипільській також взяли в роботу. На жаль, мене просто немає слів до наших мешканців і по дитячим майданчикам. Ми об'їхали, мені буквально нещодавно управління житлово-комунального господарства подало звіт по дитячим майданчикам, в якому вони стані. Це не тільки дитячий майданчик по вулиці Трипільській. Просто вирвано все, вибачте мене, з кишками, вирвано все, всі качелі, гойдалки, все повиривано, все зломано. Не може Ананко, не може міська рада постійно ремонтувати дитячі майданчики. Звертаюсь до всіх, давайте бережно відноситися до нашого майна. Кожен ремонт дитячого майданчику – це кошти міського бюджету, які ми витрачаємо на той чи інший дитячий майданчик, які могли б бути перенаправлені на той чи інший захід. Але так, як відноситься наша молодь до тих майданчиків, до того нашого благоустрою, до тих сакур, до тих зелених насаджень, які постійно крадуться, які постійно вириваються, які постійно знищуються. На жаль, чесно, падає настрій щось робити для міста, тому що ми так відносимося до нашого комунального майна. Тому обов'язково відремонтуємо дитячий майданчик, але, прошу вибачення, трішки пізніше ми візьмемо його в роботу. З приводу задимлення на машинобудівному заводі, проблема традиційна, підприємство ніяк не реагує. Наші звернення до екологічної інспекції неодноразові і ми звертаємося, але реагування немає. Ще раз звернемося, на жаль, органи місцевого самоврядування ніяк не можуть повпливати на дане підприємство. У нас немає в законодавчому плані ніяких повноважень або його закрити, або його штрафувати, або ще щось зробити. Тому сьогодні обов'язково ще раз підготуємо звернення до обласної екологічної інспекції. Будемо чекати реагування відповідного. Було запитання поставити біотуалети біля фонтану, повернути, біотуалети до центрального фонтану. Хотів би задати питання до людини, а коли вони тут були, біотуалети біля центрального фонтану, їх ніколи в житті тут не стояло і стояти не буде, поки я тут, тому що це, знову ж таки, біотуалет, він потребує обслуговування щоденного, і запах і сморід буде такий, що це тимчасова, скажімо так, будівля, яку на свята ми відповідно на День міста виставляли, на якісь традиційні великі масові зібрання ми виставляли, але на постійній основі їх не буде. У нас проведена робота з власниками кафе, ресторанів, навіть міську раду. Ви можете заходити, будь ласка, в туалет, кому хто бажає, всі двері будуть відкриті, тому біля фонтану туалетів не буде. З приводу аварійних дерев і вирізків взагалі дерев. Одне із запитань. Вулиця Остапа Вишні, коли виріжуться аварійні дерева, воно відповідає, напевно, на спектр інших запитань, коли припиниться вирізка зелених насаджень. Тому що є в нас в місті аварійні дерева, які поступово, періодично видаляються. Звичайно, є і дерева, які видаляються в процесі якоїсь реконструкції або якогось благоустрою. Зокрема, там біля соцзахисту по вулиці Дорошенка дійсно видалені дерева, тому що
буде робитися тротуар, буде робитися парковка. Всі ви замітили, що у нас збільшилася кількість транспортних засобів по місту. Парковок, на жаль, не збільшилось. У нас запроєктовано ще Радянським Союзом наше місто, тому паркінги потрібно збільшувати для зручності, знову ж таки, автоводіїв і мешканців. І аварійні дерева, ті, які аварійні, дійсно видаляються. Якщо потрібно, на наступний ефір я статистику за 2024 рік, скільки видалено і скільки висаджено, обов'язково надам. З приводу парку на радіоприладному заводі і підприємців на радіоприладному заводі, зокрема по вулиці Рєпіна, проведемо роботу відповідно по благоустрою, щоб вони усунули ті незручності, які створюють для міста. Відповідні дозволи на будівництво тимчасових споруд були видані ще до нас, деякі за нашої каденції. І люди роблять благоустрій, роботу будемо приймати після того. Можливо, там є будівельне сміття, проведемо бесіду з підприємцем. Не готовий зараз відповісти, тому що сам особисто там не був, тому з підприємцями проведемо дану роботу по приведенню прилеглої території в належний стан. Ще є питання стосовно мобілізації. Чи дійсно голови СББ ходитимуть разом з поліцейськими по домівках? Я не можу відповісти питання по мобілізації, тому що це носить доступ секретності. Дані документи, все, що стосується питань по мобілізації, це співпраця районних, обласних військових адміністрацій, центрів комплектування і органів місцевого самоврядування. Це люди тільки мають доступ секретності, щоб розголошувати таку інформацію. Тому я, на жаль, на дане питання відповідати не буду. Щиро дякую всім містянам, дякую підприємцям, підприємствам міста, які працюють, розвиваються, які сплачують податки в наше місто, які допомагають Збройним силам України, які допомагають силам оборони нашої країни. Ми невпинно також допомагаємо нашим Збройним силам України по мірі можливості. Дякую всім причетним. Слава Україні! Все буде Україна!